Перебували, як завжди, на позиціях, бойове завдання виконували при виявленні цілі на планшеті, а потім так само і виявлення цілі в своїх тепловізорних приборах і в прицілах, і акустично ми відпрацювали по цілі, і ціль була знищена. Даний апарат Гербера, він схожий на шахіда, і візуально в тепловізійну техніку вночі він схожий на шахіда, і за звуком дуже схожий на шахіда, але таким не являється. Зроблений з метою виснаження нашого ППО, запускають їх реально дуже багато. Ми, як мобільні вогневі групи, збиваємо їх з кулеметної техніки, економимо наш боєкомплект ракет. В області, де ми зараз перебуваємо, у нас практично завжди йде нічна робота, але і в ньому бувають виліти цих самих безпілотних апаратів. Ворог запускає в нашій районі виконання бойових задач дуже часто всякі безпілотні апарати, розвідувальні апарати, по яких ми працюємо і завжди стараємося в них вцілити і збити їх. Це дуже важка робота працювати от в такому режимі, і люди виснажуються, але ми працюємо і хочемо далі працювати і збивати ці повітряні цілі, аби вони нічого не вдіяли, ніякої шкоди жодній людині нашій.